Мої вітання, ви дивитесь телеканал АТВ. І ми працюємо зараз в прямому ефірі. Сьогодні відверто говорити будемо з головою Сумської обласної державної адміністрації Володимиром Шульгою. Доброго вечора, Володимир. Доброго вечора. Тем для розмов багато. Ну, по-перше, це перший рубіж, перший іспит, перші підсумки. Студентка губернатора, 3 місяці на посаді. Володимир Петрович, під час своєї звітної конференції ви сказали, що головний здобуток і головне надбання цих 100 днів – це мир і спокій на Сумщині. Чому так? Знаєте, тому що ми розуміємо, що спроби дестабілізації, вони є, були і будуть. І Сумщина – це прикордонна територія, прикордонна область. І ніхто не гарантував нам, що в нас не буде така сама ситуація, як це було в Харківській області або в Одеській області. Ну, і, звичайно, не дай Боже, щоб не була така ситуація, як в Луганській і Донецькій області. Але, розумієте, ситуація, яка зараз, сьогодні відбувається, останні події, які відбулись, і останні дії, які були зроблені нашими співробітниками, в тому числі і силових органів, вони показують на те, що те перемир'я, яке зараз триває на Донбасі, Російська Федерація використовує не в тому напрямку, як нам би хотілося би. Буквально позавчора у двох мешканців міста Шостка в Шосткінському районі було вилучено 50 кілограмів вибухової речовини гексоген. Це речовина надто потужної руйнівної сили, яка може в такому обсязі 50 кілограмів зруйнувати ціле місце. На попередньому тижні Служба безпеки України вилучила понад 1000 листівок, які закликали до вступу до складу бойовиків на Донбасі за гроші. І такі випадки, вони трапляються, вони, можливо, не попадають до преси, тому що не про все ми говоримо, але це ті одиничні випадки, які відбулись на попередньому тижні, які за допомогою наших правоохоронців були, скажімо, певні міри затримані люди, які це перевозили. Зараз йдуть слідчі дії, але ви розумієте, що якщо такі речі відбуваються, значить хтось щось планує. І ми це розуміємо, і постійно на кожній апаратній нараді, на кожній нараді з силовиками я підкреслюю, те, що в нас мир і спокій, нікого не повинно заспокоювати. Навпаки, ми з кожним днем повинні працювати ще набагато пильніше і набагато відповідальніше для того, щоб та ситуація, яка зараз є на Сумщині, вона продовжилась і далі. Найголовніше – мир і спокій в плані розуміння того, що в нас немає сепаратистів, у нас немає російських прапорів, у нас немає зелених чоловічків, які розгулюють містами і селищами з автоматами, з гвинтівками, з гранатометами. Це найголовніше. І я вважаю, тут треба розуміння того, що це заслуга і влади, і населення Сумщини, яке сприймає таку ситуацію, як в Луганську або в Донецьку. Що безпосередньо робить влада, аби утримати таку ситуацію надалі? Знаєте, дуже багато запобіжних попередніх заходів. Це і посилення чергування на кордоні, це багато інженерних заходів, які були зроблені і відбуваються, і робляться кожного дня. Це і підняття морально-бойового духу наших і міліціонерів, і військовослужбовців, які, до речі, прибули до нас з західних областей, з центральних областей. І, до речі, ставлення на Сумщині до людей, до військових – одне з найкращих в Україні. Це відмічав в свій час і виконуючий обов'язки міністра оборони, і голова Верховної Ради. Ви знаєте, що найголовніше – це гарантування населенню спокою і миру, і відчуття того, що можна спокійно і мирно працювати на роботі, можна спокійно відпочивати і можна спокійно почувати себе вдома. Поки що ми це можемо гарантувати. На сьогоднішній день я гарантую, що мир і спокій на Сумщині є. І особисто я і вся моя команда зробить все можливе і неможливе для того, щоб так і залишалось надалі.
Це так, на Сумщині, тут в нас вдома. Та ми знаємо, що в зоні антитерористичної операції знаходиться, якщо я не помиляюся, земляки батальйону Суми, це більше 450 чоловік. Так, 426 чоловік. Майже півтисячі. Артполк, і цього тижня ще 100 добровольців-міліціонерів туди відправляються. Як допомагаєте людям? 426 – це батальйон територіальної оборони. Артилерійський полк зараз знаходиться на навчаннях в Чернігівській і Полтавській областях. І вони там стріляють і для того, щоб бути готові в разі нападу на нашу область. І буквально вчора вже відправились на чергування в Красному Лимані 100 міліціонерів наших з Сумської області. Підкреслю, що батальйон територіальної оборони знаходиться на півночі Луганської області. Він на сьогоднішній день далеко від епіцентру бойових дій. Він знаходиться зараз в підготовчому такому стані. Зараз проходить навчання і переформатування батальйону. І є проблема відсутність бронежилетів, касок. І про цю проблему я озвучував і на вихідних, і буквально вчора, і прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Я про це піднімав питання в особистій бесіді з головою Верховної Ради Олександром Турчиновим, і також говорив з адміністрацією президента і наголошував, що наша військова частина 2260 на сьогоднішній день недоукомплектована цим. Але я можу сказати, що обласна влада разом з обласною радою виділила на всі заходи безпеки 3 мільйона гривень на останній сесії. Це на закупівлю бронежилетів і касок. І в терміновому порядку, в найкоротші сроки, ми зробимо все для того, щоб наші хлопці були захищені. На сьогоднішній день для всіх наших хлопців, для всіх громадян Сумщини, мешканців Сумщини, які хочуть передати, відбувається збір на території Сумської області, в тому числі і в Сумах, і коштів, і передач, речей, і посилок, і речей, і харчів, всього необхідного. Вже двічі Андрій Букін, це громадський активіст, одного разу з Сергієм Бутенко, це керівник управління охорони здоров'я Сумського обласного, і іншого разу сам особисто, як голова цієї делегації, групи, відвозили ці речі нашим хлопцям. Я спілкувався з одним з командирів, коли вони робили цю передачу. В принципі, ситуація спокійна, вона напружена в тому, що немає індивідуальних заходів, але наші хлопці не приймають участі і зараз знаходяться в безпечному місці. Ми на сьогоднішній день разом з міським головою також сьогодні відкрили в 4-му кабінеті міської ради кімнату по прийому речей, посилок, де з сьогоднішнього дня вже чергують волонтери. Кожен мешканець Сум і Сумщини може прийти і залишити там посилку, передачу, все необхідне. І ми зробимо все для того, щоб вона була доставлена до наших хлопців. Що стосується міліціонерів, то тут простіше. Вони підпорядковуються в деякій мірі нам. І вони мають на сьогоднішній день і бронежилети 4-6 класу. Тобто захищеність від куль висока, АКМ і СВД. Хто розуміється на цих речах, да. І також каски, повне екіпування, але в Красному Лимані зараз немає військових дій. У нас є перевага перед західними областями, наші хлопці досить гарно розмовляють російською мовою, і вони в формі місцевої міліції будуть робити патрулювання міст і селищ на території Красного Лиману. Це їхня функція, і там також зараз не ведуться активні дії, і я молю Бога для того, щоб в епіцентрі активних дій військових вони і не приймали участь. Ну, в принципі, 3 мільйони підуть на бронежилети і каски для інших у тих хлопців, що раніше приїхали. І для інших, і для також для міліціонерів, які, ми розуміємо, вони також наступні, якщо буде потреба, поїдуть на чергування, також будуть зроблені відповідні закупівлі. Також це будуть тепловізори, це прибори нічного бачення, і це буде оформлений одяг, і багато речей, берси, які потрібні, конче необхідно, потрібні нашим силовикам.
Володимир Петрович, ну, захист і підтримка от з боку малої батьківщини – це добре, але ж всі розуміють, що родинам, які на сьогоднішній день не мають годувальників, які поїхали в зону антитерористичної операції, нічого їх не замінить, в принципі. І на сесію приходили, приходили родичі, вимагали зробити ротацію військових, мобілізованих раніше. Ви можете особисто якось вплинути на ситуацію? Нібито людей призивали на 40, мобілізували на 45 діб. Термін вийшов. Далі вийшов відповідний наказ, що мобілізація продовжується на 60 діб, і далі, що продовжується на 90 діб. Як з цієї ви розумієте, ситуації? Тут я спілкувався вже в адміністрації президента, і вони сказали, що з одного боку це досить погана ситуація для родичів і для тих хлопців, кого призвали, але сказали, що той час, коли йдуть військові дії, по-іншому, на жаль, на сьогоднішній день, з урахуванням того, що фактично армія була покладена на, ну, поставлена на коліна попередні 4 роки, по-іншому, на сьогоднішній день Генеральний штаб нічого зробити не може. Хоча я особисто звертався вже і до президента, і до голови Верховної Ради з приводу того, що у нас постійно йдуть скарги, ми постійно з мамами, які дуже хвилюються. Мами, за дружини, діти, дружини, малолітні. Да, діти. Так. Ми постійно ведемо перемовини, постійно вислуховуємо, і вони про це знають. І я бажаю, щоб план, який вів в дію наш президент Петро Олексійович Порошенко, він спрацював. І той мир, який зараз є на Донбасі, той мирний план по регулюванню, він спрацював, і наші хлопці повернулись додому. Ну, а все ж таки, родини тут залишилися. Є родини, які, в яких дружини працюють, а є дружини, які не працюють, малолітні діти. Чи є в планах якось матеріальну підтримку надавати цим родинам? Вони залишилися без годувальників. Прем'єр-міністр України сказав, що всім, хто на сьогоднішній день потерпає від цього, буде надана допомога. І на сьогоднішній день Міністерство соціальної політики, і до нас доведено, що всі звернення, які зараз поступають до нас, вони повинні опрацьовуватись, і відповідна допомога повинна бути від уряду, від держави, на цьому також наголошував президент. Ну, я так розумію, що це не останні хлопці, які поїдуть в зону військових дій. Чи взагалі оголошений призов в армію, окрім мобілізації на Сумщині? Я скажу відверто, що на сьогоднішній день відбувається призов в армію, але ті, хто призивається на строкову службу, навряд чи будуть найближчі 3 місяці відправлені в будь-яку гарячу точку нашої країни. Чому? Тому що ця молодь, яка призивається на службу, вона не навчена, вона ще не має ні екіпування, нічого. І всі хлопці, які зараз проходять призов, вони зараз знаходяться на території в межах Сумської області. І це буде до кінця липня. Після того вони будуть відправлені в учебки, де будуть проходити спочатку 3 місяці навчання. І тільки після того вони можуть теоретично брати участь в будь-яких заходах військового характеру. Але зрозуміло, що як тільки вони поступлять в учебки, звідси ті, хто зараз відбувають службу в армії, будуть, можливо, направлені на схід України. Володимир Петрович, Петро Порошенко, як ви вже сказали, запропонував мирний план дій для Сходу. На ваш погляд, наскільки це реально? Ми бачимо, що на сьогоднішній день план дій підтриманий народом України. Він підтриманий всіма європейськими лідерами. Генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй також підтримав цей план. І у Путіна нічого не залишалося, як також підтримати його. І на сьогоднішній день ми можемо чітко заявити, що офіційного вводу військ Російської Федерації на територію Сходу нашої країни я не бачу можливим. І тому плани по зриву підписання асоціації з Європейським Союзом, мабуть, у Російської Федерації не вдалися. І я вірю в те, що 27 числа буде підписана кінцева програма по асоціації з Європейським Союзом. І після того, я вважаю, наступить найскладніший момент в нашій історії, тому що треба буде визначатись, а що робити далі. Я не можу зараз прогнозувати всі події, які на сьогоднішній день моделюються в адміністрації президента. Але те, що це
було, а те, що цей крок був правильний, ми вже бачимо сьогодні, тому що менше людей гине, менше людей страждає від цього, і, в принципі, це дає змогу як вивезти ранених, так і звільнити полонених, і також це дає змогу людям, які хочуть, мають бажання дійсно виїхати з цієї території, де відбуваються зараз ці жахливі події, в інші регіони України. Ну, дякувати Богові, все це відбувається, в принципі, там, а не в нас. Та? Але тим самим до нас, в нашу мирну область, в наш регіон їдуть люди з гарячих точок, біженці. На сьогоднішній день їх чимало. Лише у нас на базі відпочинку «Дружба» на Баранівці більше 70 жінок та дітей віком від 2 до 16 років. Люди, які потребують матеріальної допомоги, люди, які потребують взагалі просто робочого місця, місця проживання, реально їх розмістити, дати їм те, що, чого потребують для ну, звичайного прожиття. На сьогоднішній день я можу констатувати, що люди їдуть до нас, вони тікають з Слов'янська, з Луганської області, з Донецької області. І це є ще раз відповідь того, чи спокійно на Сумщині. Бо якщо б ми були неспокійним регіоном, то ніколи б в житті до нас переселенці не приїхали. Я підкреслюю, переселенці, не біженці, бо біженці – це мешканці інших країн. І ті 147 кримчан, які приїхали, вони переселенці. Бо ми вважаємо, і влада, і президент, що це наші громадяни, і Крим – це невід'ємна частина України. І це зрозуміло всім, окрім нашого північного сусіда. І на сьогоднішній день переселенці мають всі права, які мають громадяни України. Коли вони потрапляють до нашої області, то вони попадають під щільну опіку, в тому числі і влади, в тому числі і соціальних служб. У нас на сьогоднішній день створений штаб по прийому переселенців. Цілодобово чергує людина, яка приймає телефонні дзвінки. Ми також знаємо, що в Товаристві Червоного Хреста також чергують люди. Багато громадських організацій, волонтерів, які зараз долучаються до цього, але у нас в адміністрації є людина, яка відповість будь-яку хвилину дня або ночі. Люди телефонують. Ми проводимо зараз соціальну рекламу телефону і адресу, куди звертатись. Причому не тільки в обласному центрі, а в інших містах і районах нашої області. На сьогоднішній день я дав чітке доручення, і зараз будуть відповідні інформаційні плакати, листівки в кожній маршрутці на теренах області, в кожному тролейбусі, на автовокзалах, на залізничних вокзалах, в поїздах, для того, щоб люди, які приїжджають до нас, вони могли знати, до кого звертатись. І я можу сказати, що стосовно соціального захисту, наприклад, по пенсійному фонду було 46 звернень, і на сьогоднішній день, буквально в терміновому порядку, за декілька днів вже 40 поставлено на облік, і люди вже тут, на Сумщині, будуть отримувати цю допомогу. У нас є питання, коли в нас приїздять люди без документів. Ми зараз це відпрацьовуємо з міграційною службою. А те, що люди селяться в таборах, ну, зараз, слава Богу, літо, тепло, да. І можна жити. І в нас на Сумщині це розвита інфраструктура, і тому ми можемо прийняти набагато більше, ніж 70 або 80 чоловік. Хоча хочу сказати, що взагалі-то 513 вже переселенців до нас приїхало, 366 – це з Луганської, Донецької областей, і вони… Більшість з них не потребувала житла, тому що вони приїхали до рідних, до родичів, вони приїхали, повернулись назад до рідної Сумщини. А з роботою. Але, на жаль, ми бачимо останні дні, що до нас вже їдуть люди, які жили в Слов'янську, Краматорську, в Дружковці, в Донецьку, які ніколи не чули, ну, чули, але ніколи не мали відношення до Сумщини, вони приїздять до нас, вони потребують роботу, і деяких ми вже працевлаштували, вони потребують всього необхідного, і вони, звичайно, потребують уваги і підтримки. І я всім на кожній апаратній нараді наголошую, що найголовніше – це увага до людей і підтримка, бо саме відсутність уваги для цих людей – це найстрашніше. Ну, все ж таки, ми от говорили з вами про військових, про кошти, які виділені для тих хлопців, які знаходяться в зоні антитерористичної операції. А наскільки готові наші прикордонники до форс-мажорних обставин?
Нашим прикордонникам важко, тому що також частина прикордонного загону також сьогодні відправилась на північ Луганської області. Це не зона бойових дій, підкреслюю знову, але 47 прикордонників зараз несуть в посиленому режимі там службу. І зрозуміло, що ті, хто залишились тут, їм приходиться менше відпочивати, їм приходиться більше працювати. Це при тому, що в посиленому режимі несуть чергування на кордоні наші хлопці також тут. Слава Богу, все спокійно. Слава Богу, у нас бувають провокації, але вони не мають глобального характеру і вони не призводять до якихось таких от локальних конфліктів з сусідами. Хоча ви чули про те, що постійно або літаки, або гелікоптери перетинають кордон, моніторять ситуацію у нас. Якщо були раніше взаємодія з тією стороною, зараз її взагалі немає. Але прикордонники і військові роблять дуже багато інженерних споруд зараз і інженерних відбувається різних мероприятий на кордоні. І фактично на сьогоднішній день наш кордон під контролем. Тобто зможуть тримати удар? На сьогоднішній день ми зможемо тримати удар. І на сьогоднішній день у нас є також військові частини, які розташовані на теренах нашої області. Вони в достатній кількості, з достатнім харчуванням, з достатнім бойовим запасом. Але я не хочу про це навіть думати, не дай Боже, щоб у нас ситуація розвивалась так, як це розвивається на сході південному. Бо коли кажуть про схід, то я завжди уточнюю, що Сумщина – це також схід, але північний. І у нас також другий, до речі, за довжиною, 562,5 кілометрів, кордон з Російською Федерацією. Володимир Петрович, ну, в принципі, так, Сумщина – спокійний регіон, в нас все стаціонарно, стандартно, ніби нічого не відбувається з першого погляду. Але останнім часом в нашому регіоні відбулося чимало злочинів, таких досить резонансних, які сколихнули всю громадськість і про які говорять, і, до речі, які досі ще не розкриті. Я маю на увазі підпали автівок, побиття журналістів, зникнення керівника передвиборчого штабу Петра Порошенка. Чи є взагалі якась надія на те, що ці злочини будуть розкриті і винні будуть покарані? Я хочу ще раз сказати те, що я казав на початку програми. Той мир і спокій, який є, це мир і спокій, який дається дуже складним шляхом. І якщо хтось каже, що це дуже просто, це не так. І дійсно є випадки, які свідчать про те, що є певні особи, є певні сили, які б раді дестабілізувати ситуацію. Бо підпали автівок – це резонансні злочини. Побиття журналістів – це резонансні злочини. Викрадання фактично керівника штабу Порошенка за декілька днів до виборів, зрозуміло, не приводило ані до якого політичного ефекту, тому що люди фактично вже визначили, за кого голосувати, як голосувати. Але це було резонансним злочином. На сьогоднішній день, як мені повідомляло керівництво управління внутрішніх справ, частина цих злочинів розкрита і затримані виконавці. Але більше я не можу нічого сказати, бо це тайна слідства. І я так розумію, що тут повинні казати саме правоохоронці. Те, що вони можуть сказати і повинні сказати. Я вважаю, що на сьогоднішній день складно також працювати міліціонерам, бо якщо постійна ротація відбувається і частина, якась певний відсоток, дуже великий, з них чергує в районі бойових дій, то зрозуміло, що це впливає також і на можливості оперативної роботи тут. Але я підкреслював на кожній нараді, що це не повинно ніяким чином позначатись на їхній роботі. Складно, не складно, всі злочини повинні бути розкриті. І я вірю в те, що найближчим чином ми про розкриття всіх або деяких з цих злочинів почуємо також з екрану вашого телебачення. Тобто будуть оприлюднені результати слідства? Я думаю, що вони повинні бути оприлюднені, бо достатньо вже пройшло терміну для того, щоб ці злочини розкрити, і якщо заважала люстрація, якщо заважала те, що десь хворіли, знаєте, там деякі керівники, як це буває в таких випадках, коли змінюються певні персонажі. Якщо хтось саботував цю роботу, то я думаю, що на сьогодні вже цього досить і повинна бути конкретна дія.
Володимир Петрович, дуже багато часу ми з вами приділили питанню, яке сьогодні, мабуть, найбільше турбує людей. Да, це безпека і спокій. Але все ж таки, країна живе, країна має розвиватися, вона прагне розвиватися. Як за цей період вашого кермування змогла встояти, чи, наприклад, здійнятися на скільки сходинок в наша область? Чи вдалося, знаєте, це зробити? Я скажу відверто, я прийняв область фактично 3 березня, і по результатам першого кварталу область зайняла 23 місце з 25 по економічним, соціальним і іншим показникам. Коли я спілкувався з інвесторами, то вони чітко заявили, багато з них, майже 3/4, про те, що вони на сьогоднішній день не будуть вкладати кошти в нові елеватори, в нові виробничі потужності на Сумщині. Навіть деякі сільхозвиробники відмовились обробляти у нас посіви на той момент, в березні місяці. Чому? Тому що у нас прикордонна територія, і всі боялися, що у нас може бути повторення того, що відбувалося в Кримській республіці або в Луганській і Донецькій областях. Зрозуміло, що зараз люди побачили, що Сумщина спокійна, і зараз вони починають повертатись до нас і казати про те, що вони зараз будуть знову будувати, знову розвивати і знову вкладати сюди гроші. І тому я зроблю все для того, щоб наступним етапом було залучення якомога більше інвестицій, це перше, і друге, зробити багато речей, які треба робити в нормальній мирній економіці. Хоча, які пріоритети? Хоча, ви знаєте, мені вдалося, наприклад, вирвати ті 34 швидких допомоги, які були спочатку заплановані прийти до нас, потім відбувалися дивні речі, нам казали спочатку, там, замість 34 машин ви отримаєте тільки 20, потім 24. В кінці кінців я зміг відстояти, що Сумська область повинна отримати ті 3-4 автомобілі, які були по розпису. Я хочу підкреслити, що це заслуга в першу чергу всіх сумчан, тому що і мешканців Сумщини, тому що фактично ці машини куплені за їхні податки, які вони сплачували і сплачують. Але моє завдання як голови області, як очільника області, було зробити так, щоб ці податки не використовувалися в інших областях, щоб ці машини приїхали до нас. Так і в інших питаннях. І тому це найголовніше. Якщо можна коротко, основні пріоритети, які бачить і буде розвивати ваша команда? Перший пріоритет – це прозорість у влади. Не може бути такого, що призначаються невідомі люди на незрозумілі посади і потім всі скаржаться на дії таких чиновників. Це друге. Це перше. Друге – це подолання корупції. Вже сьогодні написана програма нашим Сумським державним університетом, яка дає змогу кожному користувачу інтернет зайти на сайт обласної державної адміністрації і подивитись, скільки, по якій ціні робляться закупки харчування в школи, в лікарні, в дитячі садки, які меблі покупаються до дитячих садків, які послуги надаються, за які кошти державні заклади. Цю програму найближчим часом, я думаю, на протязі тижня ми презентуємо і також запросимо вас на її презентацію. Це перший крок для подолання корупції, і я вважаю, його треба робити. Є питання, які зараз вимагають час. Це енергозбереження. І ми зараз отримали чітку вказівку на 50% скоротити споживання газу в Сумській області. І заходи з енергозбереження, з утеплення. Не може бути заможньою країна, наша країна, де люди взимку відкривають вікно для того, щоб провітрити, бо їм жарко. Такого не може бути, про це казав прем'єр-міністр, і я думаю, думка президента така ж сама, і тому це також наше завдання. Також наше завдання зробити так, щоб людина, яка зверталась до чиновника, була в першочерговому пріоритеті. Щоб чиновник, який заходить зараз, а є багато людей, які ще залишились, і вони, на жаль, або ховаються на лікарняних, або вони ховаються в відпустках ще і не хочуть працювати, саботують роботу, що ці люди, вони будуть замінені і прийдуть ті люди, які зараз зможуть працювати не 8 годин, як це ГЗОТ, а в цих умовах будуть працювати по 10, по 15 годин.
не вимагаючи за це доплачувати, працювати як я і працювати для того, щоб змінити обличчя Сумщини і підвищити добробут наших громадян. Ми дякуємо вам за те, що ви були сьогодні в нашій студії, а нашим телеглядачам нагадаємо, що ми сьогодні відверто говорили з головою Сумської обласної державної адміністрації Володимиром Шульгою. На сьогодні все, втім, залишайтеся з телеканалом ITV, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре!